Кожна третя людина у світі наражається на небезпеку захворіти на гепатит. Лікарі усього світу визнали дане захворювання глобальною небезпечною проблемою. Гепатит – це вірусне захворювання печінки, яке наносить великий удар на весь організм. Вірусна інфекція легко розповсюджується та може стати причиною епідемії. Якщо від гепатиту Б у нас є щеплення, і діти зараз отримують щеплення перший день свого народження в половому будинку, потім через 2 місяці і через 6 місяців, вони мають можливість убезпечити себе від цього страшного захворювання. При гепатиті С вакцини не існує. Тому єдиний спосіб, як убезпечити себе від гепатиту С – це здоровий спосіб життя. Мільйони людей можуть хворіти на гепатит С, але не знати про свій статус. Адже гепатит С може проходити безсимптомно, але заражена людина може передавати його іншим. 15-20% випадків зараження людей гепатитом проходить у гострій формі, і ті ж люди найчастіше одужують. Вірогідність захворіти – це непредсказуємо, тому що є шляхи передачі гепатиту Б і С. Це тільки через кров, інструментарій, внутрішньоутробну. При переливанні крові, якщо кров не перевірена, і безумовно статевим шляхом. Існує 5 основних типів вірусного гепатиту. Найбільш розповсюджені – Б та С. Саме вони щорічно вражають 3 мільйони пацієнтів. Вони передаються через кров та незахищений статевий акт. А гепатит А та Е найчастіше передається через заражену воду або їжу. Якщо ви десь відпочиваєте на природі, на річці, на озері, звертайте увагу, наскільки забруднена вода. І якщо ви захочете поплавати, то краще це зробити недалеко від берега і поменше ковтнути цієї забрудненої води. Цього року Всесвітній день боротьби з гепатитом проводиться під лозунгом «Боротьбу з гепатитом не можна відкладати». Адже спеціалісти Всесвітньої організації охорони здоров'я впевнені, якщо стати проти вірусу усім світом, вже найближчим майбутнім його можна буде повністю ліквідувати. Тож Всесвітній день боротьби з гепатитом – це привід нагадати про необхідність вжиття профілактичних заходів та призвати відповідальні структури та громадськість до активних дій. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.